У Сумах підліток обікрав школу, в якій навчається, щоб поїхати в зону АТО. Вчителі здивовані, але розуміють, чому він так вчинив. Кажуть, це несподівані наслідки патріотичного виховання. Підійшла до дверей, чую, нічого не чую. А тоді вже ото у 20 минут другого щось так чую, як бухнуло. Шкільний сторож Марія Вощенко розповідає, як почула сигналізацію, що спрацювала під час злому шкільних дверей. За 3 хвилини на місце приїхав черговий міліціонер. В ході огляду об'єкту був затриманий неповнолітній, у якого при особистому огляді знайдена військова форма та протигази. Неповнолітній був доставлений до Сумського міського відділу, де відкрите кримінальне провадження за статтею 185 Кримінального кодексу України. Хлопець спочатку розгубився. Ну а цель от ваша сюди, от ви залізли. Чого ви сюди заперлися? Просто посмотрети. А потім пояснив, вкрав протигази та камуфляж, бо збирався у зону АТО. Тепер йому загрожують до 6 років за ґратами. Ніколи не подумала, що може таке трапитися. Неочікувана ситуація, що приголомшує настільки. На даний момент учень ніколи себе не проявляв. Я би там негативної сторони приймав активну участь в Олімпіадах. Юлія Михайлова, новини на Першому.